Минулої п'ятниці біля середньовічної фортеці співробітники КП «Акерман-Зеленбуд» посадили вишукані деревця сакури, які вже навесні тішитимуть городян своїм видовищним цвітінням. На цьому не зупинились. 11 грудня мешканці мікрорайону «Перемога» могли побачити працівників підприємства з саджанцями. Незабаром тут будуть платани. Як розповідають спеціалісти, фахівці КП вивчали та підбирали місце, де не тільки вирощують дерева, а й ретельно підходять до підбору необхідних саджанців. Адже фірма-постачальник дає гарантії щодо їх подальшої долі. Значить, на сьогоднішній день ми покупали в питомнике в місті Києві ці платани. Платани ці привіти під наші умови. Крім того, на ці спеціально підбирались, у них там спеціалісти в цій фірмі, які навчались в Голландії, тобто проходили курс підготовки по всім цим питанням, висадки дерев, прив'язки до кліматичних умовам. Вони не потребують особливого уходу. Так, наприклад, на сьогоднішній день якраз найблагоприятніше час для висадки таких дерев. Не тільки по вулиці Бугайській робітники «Акерман-Зеленбуд» викопали ями для саджанців. На Портовій також підготували ґрунт для висадки. Як обіцяють фахівці, впродовж дня і тут будуть майоріти молоді плата. Керівництво підприємства планує у подальшому займатися розвитком зелених зон міста. Зокрема, придбані саджанці інших, не менш вишуканих дерев, які зможуть прикрасити вулиці. Деякі городяни, проходячи повз робітників, здивовано спостерігали за процесом підготовки та вдячні за такий подарунок. Ну, во-первых, щоб людям було приємно тут ходити. Ну, а во-вторых, дерева допомагають очищати наш воздух, дають нам кислород, який нам потрібен для життя. Становиться красивіше і город чище становиться. Погода сприяє проведенню робіт. Сподіваємося, що молоді деревця приживуться у нашій місцині. І вже незабаром тішитимуть городяни гостей міста своїми розлогими кронами. Не тільки захищаючи перехожих від спекотного сонця, а й даруючи їм радість. Сніжана Еліна, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.